my dear friend. How are you today? Тема сьогоднішнього уроку – звідки ти? Сьогодні ми будемо вчитися розповідати про членів родини, а також про місце проживання наших друзів. Але для цього нам необхідно з тобою згадати текст, який ми читали на минулому уроці, тому що без цього тексту ми не виконаємо завдання один. Почали. Hi, I am Anne. I am 9. Привіт, я Anne, мені 9. I'm from Oxford. Я з Оксфорду. Oxford is in England. Oxford в Англії. This is my mom, Fiona. А це моя мама Фіона. She is a teacher. Вона вчитель. She isn't strict. She is nice. Вона не строга вчителька. Вона гарна. Мила. This is my dad, Paul. А це мій тато Пол. He is a reporter. Він репортер. He isn't at home a lot. Його дуже часто не буває вдома. He is always late. Він завжди запізнюється. This is my little sister Rosie. Це моя маленька сестричка Rosie. She is 5. Їй 5. She is very clever. Вона дуже розумна. This is my big brother Bob. А це мій великий або старший брат Bob. He is 11. Йому 11. He is on his bike all day long. Він катається на своєму велосипеді цілий день. He is good. But a bit lazy. Він гарний, але трошечки лінивий. This is Toto, our dog. А це Toto, наш собака. He is funny. Він веселий. So, and now let's do exercise 1, page 19. А зараз давай виконаємо вправу 1 на сторінці 19. Доповни речення за текстом на сторінці 18. Читаємо. Anne is from Oxford. Anne з Оксфорду. She is... Хто вона? Або скільки їй років? She is... І в тексті ми знаходимо цю інформацію у третьому реченні. Nine. Їй 9 років. She is 9. Роузі. Хто така Роузі? Who is Роузі? Так, Роузі – це Anne's little... Хто ж це вона така? Little sister. Роузі is Anne's little sister. Роузі – маленька сестричка Anne. Bob is Anne's big... Знаходимо у тексті. Ron is, Bob is Anne's big brother. Брат. Toto is a... Це ми пам'ятаємо, звичайно, що Toto у нас песик, так? Toto is a dog. Anne's mom is a... Хто за професією? Мама Anne. A teacher. Anne's mom is a teacher. Вона вчителька. Anne's is a reporter. Хто у них у сім'ї репортер? Yes, you are right. Anne's dad. Anne's dad, Paul, is a reporter. And now let's do exercise 2, page 19. Guess and say the names. Здогадайся та назви імена. Використовуючи текст зараз, здогадайся, або, можливо, ти згадаєш характеристики людей. Who is nice? Хто у нас гарний в тексті? Хто у нас за текстом гарний, але трошечки лінивий? Who is funny? А хто смішний? Who is hardworking? Хто трудолюбивий? Хто любить працю? Хто працелюбний?
Who is in strict? Хто з нашого тексту не занадто строгий? Who is clever? А хто у нас за нашим текстом розумний? Try to do it yourself. Намагайся зробити цю вправу самостійно. А ми переходимо до нашої останньої вправи, до нашої таблички look. І наостанок давай з тобою розглянемо ще раз нашу табличку. Аби сказати «Я звідкись родом?», ми говоримо «I'm from Ukraine». «Я з України». Якщо ми хочемо сказати, що хтось звідкись родом, ми говоримо «Anne is from England», «Anne з Англії», «Or she is from England». «Вона з Англії». «She isn't from Ukraine». «Вона не з України». Це форма заперечна. «Bob is lazy». «Bob лінивий». «Or he is lazy». Або «він лінивий». Заміняємо слово «Bob» на «he». «He isn't hardworking». «Він не працелюбний». Повторимо ще раз. Займенник «she» описує її, дівчинка, вона. Займенник «he» – він описує хлопчика. А на сьогодні все. Дякую тобі за увагу. Зустрінемося у наступному уроці. Goodbye, my dear friend. Bye.